Вивернути колесо, флеш на дорогах та залишив без стовпчиків. В ефірі Дніпро оперативний і це дайджест подій. Чи був дрифт? Поспішав поперед батька та потрапив у ДТП. Водій автомобіля «Део Ланус» рухався вулицею Янтарною та на швидкості влетів у яму. Внаслідок інциденту в автомобіля вивернуло колесо. За попередню інформацію, у події ніхто не травмувався. Дорога американських гірок. 26 кілометрів болю. Частина автошляху між Новомосковським та Синельниківським районами потерпає від ям. На деяких ділянках вибоїни на дорозі сягають 16-17 сантиметрів. Дорожні знаки не видно через те, що вони вигоріли на сонці. А кожні 2 кілометри можна зустріти напливи асфальту до 22 сантиметрів. Крім того, через аварійний стан дороги тут часто стаються ДТП, які наносять збитків водіям не більш ніж 10 тисяч гривень. І не дивлячись на постійні звернення місцевих, служба автомобільних доріг в області не приймає жодних мір для вирішення проблеми. Земля йде з-під ніг. На перехресті проспекту Яворницького і вулиці Жуковського сталося ДТП. Під час руху під вантажівкою провалився асфальт. За словами заступника міського голови Михайла Лисенка, на цій ділянці відбувалося підмивання ґрунту. К сожалению, диагностировать одновременно это по всему городу технически просто невозможно. В любом случае вся аварийная ситуация будет устранена в самые кратчайшие сроки, думаю, день, два, три. Двір під замком. Автохами наступають. Навпроти житлового будинку на вулиці Святослава Хороброго стоїть офісний комплекс, а його працівники паркують свої автівки прямо під вікнами місцевих. Тож мешканці домівок вдалися до радикальних дій та закрили в'їзд у двір залізним ціпком. Сюда всі клієнти приїжджають, в тому числі і працюють. Для того, чтобы этого не было, мы перегородили. Здесь беспредел творился. Просто настоящие маты, перематы, парковка этих людей, которые, ну, просто самозахват какой-то двора. Схитрити не вийшло. Хотів прошмигнути як флеш. Водій автомобіля «Шкода» рухався вулицею Воскресенська. У цей момент кермувальник авто «Кія» їхав Січеславською набережною та вирішив проскочити на червоний сигнал світлофора. Як наслідок, він врізався у першу автівку. В інциденті травмованих немає. Проте через аварію рух на ділянці було ускладнено. Шукала нових друзів. Виповзла знаходити нові знайомства та налякала відпочивальників. Вчора у сквері Прибережне містяни знайшли змію. На місце прибули рятувальники та відловили плазуна довжиною близько метра. Наразі його вивезли за межі міста. Життю як дніпрян, так і змії нічого не загрожує. Порушник-втікач. Залишив без того, що мало б зупинити. Водій фури рухався крутогірним узвозом. На перехресті з вулицею Володимира Вернацького не врахував дорожньої обстановки та в'їхав у захисні стовпчики. Як результат, між ними застрягли колеса вантажівки. Аби продовжити рух, кермувальник виконав кілька маневрів і збив захисні стовпчики. Після зник із місця події. Наразі деталі з'ясовуються. Жми колокольчик и подписывайся на канал «Днепр оперативный». Стань частью нашей команды. Присылай в Телеграм «Днепра оперативного» новости, фото и видео резонансных происшествий. Будь в центре событий большого города.